Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні половимо карася на удочку з боковим кивком та поплавок. Місце, де рибачу, це село Ставки, річка Південний Буг. Ось знайшов таке місце нове, тут ще не рибачив. Кувшинка. З правої сторони зараз закину пару донок на коропа. А тут в мене буде поплавочок і боковий кивок. Так, по прикорму. Вчора замочив гороха, 2 стакани гороха, 1 стакан пшениці. І сьогодні проварив на мінімальному вогні 40 хвилин. Прикормка проста. Стакан пшена, стакан жареної коноплі, сім'я жареної коноплі. І ці палички додав. І потім жареною макухою пересипав. Все просто. Замість паличок можна овсяних пластівців додати, якості зв'язуючого, щоб купи держалося. Так, цю прикормку також додаю трохи зернових. Так, закормлю місце. Ще одне містечко збоку є. Зараз покажу. Старі затоплені човни. Це перший. І ось другий. Теж хочу прикормити одне місце для бокового кивка. І тут можна зробити містечко. Так. Трохи очерета поламаємо. Так, з цим місцем нічого не вийшло. Тільки ноги намочив. Тут нормально буде. І основне там. Перемішаємо. Тут біля себе я закину один кормачок, а там біля човна 2 донки на коропа на волосі. Щоб не було багато вудок на голові. Місце не широке, нема де толком розвернутися. Насадка буде пуф. Продовжую тестувати от такий ананасовий. Підписчик рекомендував. Легенький такий. Гачки не тупляться від нього. І в воді добре держиться. Нижній гачок встромив в кашу, а другий вільний.
Закидаємо. Правда, як я тут буду кидати, я не знаю. Розвернутися вудкою практично нема де. Ну, якось так. На коропа ось така в мене снасть, кормушка від фірми Orange, 60 грам, і поп-попчик 8 мм. А на другу таку ж кормушку поставлю на волосі горох. Так, на катушці включаю обов'язково бейтранер. Якщо клюне паровозик, що ж будеш робити потім, а? Ось так. Сидів на поплавочок, щось бачив, шевелилось, і тут на думку щось клюнуло. Тут така яма, така добряча, біля берега, більше 2 метрів, а там-то взагалі думка отакої, де. Підлящик. Зараз зарадунку перекиду, трохи правіше, щоб не заважало на поплавочку. Тут мене щось так клювало, що аж... Ого, це нирка аж пішла до берега. Ого! Невже щось крупненьке підійшло? Або карась? Карась, скоріш за все. Так, блін, кушинку завів. Да, под ліщик клюнув. Такий нормальний вже, як, майже як замовляв. Перший є, такого вже можна і забрати, що не тече. А поплавок і кивок поки мовчить. Рибаки плавають, з ахолотом дно перевіряють. Сказали, що посередині 5,2 метри. 5,5,2. І риба на дні не стоїть. Приблизно 2 метри від води. На поплавочку, на боковий кивок, взагалі по нулях. Період такий зараз. Рибка дуже погано клює. Я тут закинув камеру підводну, яка 5 годин знімає. Цікаво, є там рибка чи нема на тості, де прикормив. Побачимо, яка риба і коли підійде на прикормлену пшеницю в горох.
зараз тут ще. Опа. А де мій поплавок? Ух, а мене там щось клюнуло. І завело в кувшинку. Ти там є? Чи нема? Добре завело. Та ти що? Тут і на донку щось клювало. І відійшов буквально на 5 хвилин. Жалію, що з клювом погано. Треба було трохи понити. Оба. Так, ух, у нас є там хтось. Та ти що, який файний карась. Шкода, такий кадр пропустив би, засняв би. Капець. Ще хтось дзвонить. Вибачаюсь, жінка дзвонила. Провіримо донечку. Вона щось тріпається там. Ух, повело, ти подиви. Там щось є. Та ти що, який карась той? Теж карась. Опа! Та що ж мене ці карасі сьогодні тікають, кьоханий бабай. Щось сьогодні мене не пре. Так, походу буде клюв. З приводу пісні на дзвінка якось лазив на просторах Ютуба і знайшов Ютуб канал одного діджея українського. І там надибав цю пісню. Попросив його, щоб замість слів «Батько наш Бандера, Україна мати», він замінив «Батько наш Шевченко, Україна мати». Вважаю так. Більш правильніше, як на мою думку. Сказав, що зробить, але поки не робить. Кому цікаво посилання на його канал, залишу в описі. Є карась. Незручно, гляки мішають.
Нічого, головне, що кліє. Класний карасик. І засікся добре. Взяв на люту бурмишку. Не з дно. А так зазвичай то з дна бере. Сьогодні у рибки щось не той настрій. Як таке може бути? Зараз клює і на донку, і на поплавок. Розкажіть мені. А півтори години взагалі по нулях було. Не покльовки. Як нема, то й оберемку, да? Я вже збиратися почав. Що ж, думаю, на цьому карасику можна і завершати рибалочку нашу. Ти диви, щось хлюпається. Та ще непоганий улов. Так, не багато карасиків, але такі гарненькі. Уже не з пустими руками додому. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую за перегляд. Всього найкращого. Сповнив, тут же ж на думку клювало. Я там мав подивитися. Ти дивись, щось є. Та ти що, ще карась. Це бонус. Ну. Боже, все запуталось. Це кошмар.